Складний порок серця. Вирок майже кінцевий – смерть. Дітей з такою вадою, кажуть медики, на Дніпропетровщині народжується 3-4 на рік. Але історія Сашка ілюструє, коли зневірилися навіть рідні батьки, коли всі прогнози жахливі, професіоналізм, віра та надія можуть врятувати життя. Крихітний Сашко живе попри все. Самотній у цілому світі, кинутий батьками, які обрали серед двох немовлят-близнюків. Одного – здорового. Вроджений порок серця – вирок, після якого малюк став сиріткою. В нього не було шансів на життя. Але за справу взялися лікарі та почалися дива. Одна операція позаду, у півтора місяці дитина жива. К сожалению, как бы мы ни оперировали и что бы мы ни оперировали, сердце этого ребенка, оно какое есть, такое оно будет. И все наши операции, они направлены не на то, чтобы сделать это сердце здоровым, а скорее на то, чтобы несколько облегчить состояние ребенка. В плані перспективи этому ребенку предстоит как минимум 3 операції. Аби життя врятувати навірно, потрібна пересадка. Поки малий ще навіть їсти сам не може. Чекає на другу операцію у новому тимчасовому домі, палаті дитячої кардіохірургії. Тут увесь персонал зараз – його родичі. Взагалі наш тут общий син, ми тут його всі нянчимо понемножечку, хто як може. Він там як живот, як кушає, як він там вес прибавив, не прибавив. Кожен день медсестри там взвешують, смотрять. Смотрят на него доктора со своей стороны в плане там, чем полечить, чем улучшить его состояние. Медсестрички со своей, там, кормление, уход, памперсы. Дніпропетровщина не без добрих людей. Лікування хлопчика фінансують меценати та ізраїльські партнери. Маленького вже не кинуть, хто б не всиновив дитинку. Але всі ще плекають надію, що рідні батьки одумаються. Родители написали заявление о том, что они от него отказываются. Есть определенный срок, отведенный юридически законодательством на то, что они еще могут, имеют возможность его вернуть обратно. То есть идет процесс оформления. І як тільки цей срок закінчиться, то цей дитинок перейде під опіку держави. До 5 грудня все ще можна змінити. Та юридична система України забороняє зв'язуватися з батьками відказника та навіть інформувати, що дитина жива, що її врятували, що вона має шанс. І навіть з'явилися люди, які оплатять складні та дуже дорогі операції. Можливо, побачивши цей сюжет, батьки Сашка дізнаються про його врятовану долю та схаменуться. І брати-близнюки все ж виростуть разом, як то запланувала природа. Новини 9 каналу.